14-річний Сергій Ткачук пересувається на інвалідному візку. Незважаючи на обмежені фізичні можливості, хлопець веде активний спосіб життя. Професійно займається плаванням, грає у шашки, а тепер готується підкорити Говерлу. Мрія піднятися на Говерлу у мене виникла вже давно, але я до якогось моменту думав, що це, що це майже нереально. Але після того, як ми з мамою переглянули декілька відео в інтернеті про таких самих людей на колясці, як і я, які з допомогою багатьох людей таки підкорили Говерлу, то я зрозумів, що це цілком реально. Мрія хлопця стала мрією тернопільської активістки-спортсменки Лілії Проць. Із Сергієм жінка познайомилася близько місяця тому. Попросили його написати свої бажання, серед яких був підйом на Говерлу. Після того попросили деяких знайомих підтримати її у шаленій мрії і за кілька днів пропонувати допомогу почали люди не лише з Тернополя, а й з інших міст. Я щось спочатку не дуже там перейнялася цим, він там ті мрії написав, а потім я вже згадала про хлопців, які в минулому році піднялися. Я знайшла в інтернеті, я нічого не казала їм і так собі ходила, і так от потім вже хлопцям закинула, слухайте, там хлопчина хоче на це, можна би якось було би щось. І тоді так якось зрозуміла, що якщо я зараз не почну щось робити, то воно ж буде дуже довго нестися. В усіх починаннях Сергія підтримує його мама. Жінка зізнається, намагається за можливості допомогти синові реалізувати усі його мрії. Допомагає й цього разу. Це не такий от одноденний процес, це до того готується ціла команда. Тобто це і зразу ми так якось, напевно, що не дуже вірили в те, але просто що знайшлися люди, які були готові нам в даному питанні допомогти. Будемо надіятися, що все здійсниться. Мандрівку розрахували на 3 дні. Поки що команда продумує маршрут, шляхи підйому та спуску, а також механізм, яким чином допомогти хлопцю підкорити найвищу вершину Карпат. Самі ж готуються фізично, бігають та виконують спеціальні вправи. Сходження планують здійснити після травня. Діти мають мріяти і мрії мають здійснюватись. Як я зараз готуюся до, скажімо, до цього сходження, до того, щоб вийти на Говерлу? Справа в тому, що справді тренуюся, бігаю, на турніки ходжу, хоч і зима -15, але мені не холодно. Я люблю, коли мої мрії здійснюються, і також, якщо є нагода, я долучаюсь до проєктів чи задумів, де здійснюються мрії інших. До навантажень, напевно, буду точно готовий до того часу, коли ми сплануємося. Акцію вирішили назвати «Мрія на всіх» і надалі допомагати підкорювати гірські вершини всім, хто цього хоче, але самотужки не може. Долучитися до команди ентузіастів та допомогти Сергію підкорити Говерлу може будь-хто. Марта Журавель, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.